Сьогодні готую ніжний сирник із шоколадними прошарками та кокосовою посипкою. Він дуже смачний, стабільний і красивий у розрізі. Це саме той випадок, коли прості інгредієнти дають вау-результат. М'яка сирна начинка, шоколадна основа і хрумкий кокос зверху. Такий сирник ідеально підійде і до свята, і до кави. Він добре тримає форму і легко нарізається, тож залишайтесь зі мною. Покажу усі нюанси приготування, щоб і у вас він вийшов з першого разу. Отже, для шоколадних коржів просійте у миску 400 грамів борошна. Досипте до нього 50 грамів темного якісного какао, 1 грам солі та 100 грамів дрібного цукру. Перемішайте усе до однорідної суміші. Потім трохи розсуньте її ложкою до стінок миски. А далі для роботи нам потрібно буде 200 грамів нарізаного дрібненькими шматочками дуже холодного і за бажанням навіть трішки підмороженого вершкового масла. У мене масло жирністю 82%. Перекладіть масло до сухої суміші і дуже швидко руками розітріть усе разом. Повинна утворитися ось така шоколадна крихта. Коли стискаєте її в долоні, вона наче тримається кубки. Але як тільки ви натиснете на неї пальцем, вона відразу знову розсиплеться. Таку крихту часто називають торф'яною. Випікати пляцок ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути приблизно 10 см. Рівномірно висипте на дно підготовленої форми трохи більше, як половину сухої суміші. У мене у мисці залишилось трохи більше, як третина суміші. Суху суміш на дні форми трішки притрамбуйте пальцями, але робіть це не надто фанатично, просто щоб суха суміш стала рівнішою. Друзі, нагадую, що у мене вийшла нова книга. Це другий том «Нові святкові пляцки». У книзі найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для сирної маси у миску викладіть 800 грамів кисломолочного сиру. Краще, щоб це був жирний, не сухий, не перегрітий сир. Вилийте до нього 250 мл молока. Всипте 100 грамів цукру, докладіть 1 ціле яйце середнього розміру і 3 яєчні жовтки. Білки ми використаємо пізніше. Занурювальним блендером подрібніть усе до однорідності. Наприкінці вмішайте 1 пачку вагою 40 грамів порошку ванільного чи вершкового пудингу і 50 грамів білої кокосової стружки. Консистенція готової маси буде як густа жирна сметана. Вилийте усю сирну масу на підготовлену раніше основу. Ложкою розрівняйте по усій площі, слідкуючи, щоб сирна маса заповнила усі кутки форми, а поверхня була рівною. Зверху на сирну масу рівномірно висипте суху суміш, яка у нас залишилася, а потім зовсім ніжно притисніть її долонею до сирної маси. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 50 хвилин. За цей час ви встигнете зробити 2 речі. По-перше, закарамелізуєте кокосову стружку. Для цього у сковороду викладіть 100 грамів білої кокосової стружки, 10 грамів ванільного цукру і 50 грамів вершкового масла. У мене масло жирністю 82%. Нагрівайте суміш на невеликому вогні, постійно помішуючи приблизно 3 хвилини. За цей час
кокосова стружка набуде карамельного кольору і почне дуже апетитно пахнути. Нехай стружка поки охолоджується, а ми перейдемо до приготування ванільної хмаринки. Розпочинайте готувати її десь за 5-7 хвилин до завершення випікання сирної основи. Отже, у чашу для збивання викладіть 3 яєчні білки, які у нас залишились. І далі нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера до утворення пивної піни, а потім порціями по столовій ложці починайте досипати 100 грамів дрібного цукру. Збивайте усе разом до стійкої піни приблизно 5 хвилин. Увесь цукор при цьому повинен розчинитися. Досипте 1 пачку вагою 40 грамів порошку ванільного пудингу. Якщо у вас такого немає, то візьміть 40 грамів кукурудзяного крохмалю і 10 грамів ванільного цукру. Лопаткою, круговими рухами знизу вверх, щоб зберегти повітряність маси, перемішайте усе до однорідності. А далі для якісного результату слід буде працювати швидко. На гарячий підпечений корж швидко і рівномірно викладіть ванільну пінку і посипте її підготовленою карамелізованою кокосовою стружкою. Далі злегка притисніть її долонею до пінку. Знизьте температуру духовки до 150 градусів Цельсія і готуйте ще 20 хвилин. Приблизно через 7-10 хвилин прикрийте кокосову стружку зверху пергаментом, щоб вона не підгоріла. А ось і наш красень. Зауважте, що пінка в процесі випікання спочатку злегка підросте, а потім трохи осяде. Правильно запечена пінка під натиском пальця буде легко пружинити. Важливо правильно охолодити сирник. Отже, після випікання вимкніть нагрів духовки, а дверцята духовки злегка привідчиніть буквально на 5-7 см. У такому вигляді найкраще було б, щоб ви залишили сирник до повного охолодження і навіть на ніч. Але якщо у вас немає на це часу, то залишіть хоча б на 1 годину, а далі перекладіть на стіл і залишіть до повного охолодження. Не забудьте після охолодження помістити сирник у холодильник на 8-10 годин для визрівання та стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. Вага нашого красення 2 кг і 260 грамів, висота 5 см. Ну що, подивимося, чи добре наш сирник нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати? Це не тільки красиво та елегантно виглядає, це ще й дуже смачно. Сирник чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки добре тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Ванільно-кокосова хмаринка не тільки робить розріз сирника красивішим, але і додає цікавих ноток та текстур. Чим довше цей сирник стоїть в холодильнику, тим смачнішим, як на мене, він стає. Це справді цікаво і смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.